Сьогодні Росія випустила по Україні 76 ракет, 60 з них збито. Два калібри – над Миколаївщиною. Шведські волонтери на Миколаївщині, серед них зірка серіалу «Вікінги». В Миколаєві монтують новорічну ялину. На Миколаївщині зранку працює протиповітряна оборона. Одну ракету українські військові збили над Вознесенщиною. Про це в ефірі марафону розповів начальник військової адміністрації Віталій Кім. Також зафіксовані пуски ракет типу «Калібр» з кораблів ворожого флоту. Відбувалося це неподалік Севастополя. Ближче, говорить Кім, підходити не ризикують. Для підготовки удару росіянам потрібно не тільки продумувати логістику та підвозити снаряди, а й дорозвідувати цілі та обстановку. Це 10-14 днів, говорить начальник обласної військової адміністрації. На Миколаївщині, за інформацією «Обленерго», через масований ракетний обстріл застосовані екстрені відключення електроенергії. У зв'язку із цим в обласному центрі призупинено роботу деяких котелень «Миколаївоблтеплоенерго». Подачу теплоносія на підприємстві обіцяють поновити після стабілізації ситуації, повідомляє Миколаївська міська рада. Загалом 16 грудня армія Російської Федерації запустила по Україні понад 60 ракет Х-555 та Х-101 з літаків Ту-95. Також зафіксовані пуски ракет С-300, зокрема по Запоріжжю. Про це в ефірі марафону повідомив речник повітряних сил Юрій Гнат. За його словами, ціль ворога не тільки об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури, а й виявлення та відволікання сил протиповітряної оборони. Повітряна тривога на Миколаївщині за виключенням двохвилинної перерви з 7.51 тривала понад 5 годин від 7.04 ранку. У минулому році, коли вже почала нагнітатися ситуація з боку нашого, так назвати, сусіда, країни-агресора Російської Федерації, і вже згодом стало зрозуміло, коли вони почали приєднувати, визнавати ДНР і ЛНР, що згодом почнеться повномасштабне вторгнення. Навесні 22-го року підрозділ Остапа почав роботу на Миколаївсько-Херсонському напрямку. У цьому, говорить боєць, допомагали місцеві жителі, які були налаштовані проти окупаційної влади. Виїхав хлопець з окупованої Херсонщини, шукав зразу контакти із збройними силами, тому що в нього було дуже багато там знайомих, а була, в принципі, розгалужена мережа руху опору. Тобто люди, які захотіли допомогти і почали працювати. Що перше вони робили, це передавали координати військових РФ, їхні склади і їхні штаби. І ця інформація перевірялася і туди наносилося ураження. Втім, через посилення фільтраційних заходів з боку російських військових люди боялись. Бо були репресії, їх забирали, так звати, на підвал, питали, катували. І люди відмовлялися, боялися, виїжджали. Сили спеціальних операцій в ході повномасштабної війни Росії проти України виконують різні функції. ССО виконує більш точкові операції та операції на підтримку основних сил. Десь відволікти ворога, десь знищити якийсь об'єкт, якийсь склад, або визначити якусь конкретну важливу ціль, знищення якої там допоможе в проведенні наступної наступальної операції. Серед найбільших деокупованих населених пунктів, куди зайшов підрозділ Остапа – Снігурівка та Херсон. Ти проїжджаєш на військовій машині, і всі люди виходять на вулицю, всі дякують, всі аплодують, всі кричать «Слава Збройним силам України!» І коли ти виходиш з машини, то підбігають діти і кажуть дякую, і просять якийсь сувенір, ти віддаєш всі свої наліпки, які там в тебе є, все, що можна віддати, аби подякувати тим людям, дітям. І ти розумієш, що з такими дітьми наше майбутнє буде великим. 28-річний Остап – син військовослужбовців. Тому, говорить, з дитинства розумів, що стане військовим. Якби була можливість повернути час та обрати інший фах, нічого б не змінив. Служба, вона завжди була цікавою, служба завжди була десь важкою, десь завжди військові затримуються після роботи, десь типу, багато навчання, полігони, виїзди. Звісно, дуже сумую і дуже хочеться бачити більше моментів, як росте моя дитина, якщо вона пізнає світ,
що цікавого трапляється в неї в житті, як вона навчається, як проводить свій час. Після перемоги України у війні Остап планує і надалі служити у підрозділі. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. З 1 грудня прийом заявок, документів, призначення і перерахунок житлових субсидій та пільг перейшли до органів пенсійного фонду. Для тих осіб, які вже отримували субсидії, для них практично нічого не змінилося. В автоматичному режимі буде продовжено виплату цих субсидій. Громадяни мають знати, що якщо вони звертаються до органів пенсійного фонду для подачі заяв на призначення субсидії пільг, вони це можуть зробити абсолютно у будь-якому сервісному центрі. Тобто немає прив'язки до місця реєстрації громадянина. Якщо проаналізувати, провести паралелі, як це було до 1 грудня, то наші громадяни зверталися до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації. З 1 грудня орган пенсійного фонду приймає за принципом, у нас так це називається, екстериторіальності. Тобто зареєстрований в Одесі, приїхав у відрядження до міста Миколаєва, має бажання і намір звернутися такою заявою, будь ласка, любий сервісний центр, який розташований в Миколаївській області, в Миколаєві, особа має право це зробити і можливість. Шведська акторка Алісія Агнесон відома своєю роллю княгині Катерини в серіалі «Вікінги». Як представниця волонтерської організації Operation Aid приїхала в Лупареве, аби доставити гуманітарну допомогу. Ми не можемо просто так стояти осторонь. Ми повинні підтримувати один одного. Ми маємо підтримувати Україну. І тому ми тут. Ми привезли 20 ящиків з одягом, привезли 80 продуктових наборів, рукавиці, жіночі гігієнічні засоби. Також привезли дитячі іграшки. В Україні Алісія Агнесон вперше, каже, шокована масштабом руйнувань, але водночас захоплюється волелюбністю та мужністю українців. Кістяк команди і її друзі. Швед Людвіг – один із них. У нас приблизно 40 людей, більш-менш активних. Тут, в Україні, у нас зараз є, можливо, 10-15. І багато людей активно долучаються у Швеції. Волонтери видавали по одному продуктовому набору, вагою приблизно 5 кілограмів, особисто в руки. Одяг кожен міг взяти за потребами. Жителі Лупаревого дякують за допомогу та підтримку. Діляться подробицями свого життя в селі. Літом було дуже тяжко. Були дуже великі обстріли, ховалися, прожили ціле літо ми в підвалі. Ну, зараз уже набагато краще. Чуть тільки вибухи десь там здалека, отак із-за річки. Друг другу підтримуємо, живемо. Сложно. Ну, одним словом не розписати. Щоб сказати, до кого війна, це мало. Староста села Наталія Панашій говорить, візит шведів – не перший гуманітарний прояв уваги від іноземців. За весь час повномасштабного вторгнення до нас приїжджали фіни, чехи, поляки, румини, великобританці, з Індії волонтери. І завжди нам допомагали і нашим жителям. Ми дуже вдячні навіть за цих 80 пакунків гуманітарної допомоги, які сьогодні вони роздавали особисто в руки жителям села Лупарево, а ще й за те, що вони привезли артистку Голлівуду Алісію, яка... Також волонтери передали буржуйку та дрова літній місцевій жительці. Водночас в Лиманах роздали теплий одяг та взуття. Далі в планах – допомагати з будівельними матеріалами, щоб люди мали можливість відновити будинки, пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. В імпровізованому шведському цеху волонтери, що шиють для військових Збройних сил України маскувальні сітки, отримали замовлення від обласної адміністрації на виготовлення покриття для незвичної ялинки. Так як в цьому році у нас не запланований Новий рік, більш воєнний, але наші діти тут ні при чому. Ми вирішили зробити сюрприз, і все-таки в місті буде ялинка, але фронтова. Ось така. Я думаю, наші діти поймуть ситуацію, а батьки будуть раді, що буде місце, куди можна привезти дітей. Миколаївські волонтери власноруч сплели камуфляжні сітки кікімори. Саме такий воєнний стиль ялинки символізуватиме дух незламності миколаївців, розповідає майстриня Людмила. Виконую фінальну частину
нашої сітки, кікімора, яка називається, але цього разу вона в нас такого камуфляжного цвіту, кольору, тому що в неї дуже поважна роль. Вона буде закривати нашу статую, нашого покровителя міста, святого Миколая. Причому це дуже важливо, що на передодні свят святого Миколая, Різдва Христова, він буде, може символізувати навіть, як символ незламності, символ волонтерського руху Миколаєва. До цієї роботи всі присутні в нашому волонтерському центрі прикладали зусилля. Без них нічого б цього не було. У мене фінальна стадія, яку, значить, ми закінчимо, і наш Миколай як символ перемоги буде зустрічати нас в нашому каштановому сквері. Ми тут вішаємо одразу наші обереги. Це робить наша пані Лариса. Отакі обереги. І по всій ёлке, по периметру ёлки буде розвішен наш логотип, щоб люди розуміли, що іменно Миколаїв зробив цю ёлку і наші миколаївські плітуні. Скульптуру покровителя міста Святого Миколая ще в жовтні закрили від обстрілів. Напередодні свят захисну конструкцію покрили 6 маскувальними сітками, які виготовляли волонтери. Ко мне обратились с обладміністрації для того, щоб зробити сітку для накривання банера, який накрив святого Миколая з мішками. Ну, как бы просто маскировочная сетка не настолько интересна. А так как детей в городе очень много, и им все-таки надо подарить кусочек праздника, мы решили сделать именно в виде елочки. Идея девчонками была одобрена. И мы начали работу. Состоять елка будет из 6 секций, каждая секция высотою 7 метров и шириной 2,5 метра. И потом будет идти демонтаж, разворачиваться будет каждый лепесток, как мы назвали, сверху вниз и стягиваться стяжками. После этого будет украшена елка шарами и гирляндами. И дети смогут наслаждаться все-таки новогодними праздниками. Ялинку у воєнному стилі вирішили прикрасити ілюмінацією, розповідає начальник міського управління культури Юрій Любаров. Сенс не в тому, що ми побачимо, сенс в тому, що ми відчуємо. Це такий проєкт, ну, наші колеги таку назву придумали, це така ялинка незламних. Які часи, такі ялинка, тому що, ну, ми розуміємо, що ялинка – це такий символ, який новорічний, який різдвяний. Вона може бути різна. А це така ялинка нашого воєнного часу. Тут захисна споруда навкруг скульптури Святого Миколая. Це центр міста, це Каштановий сквер. І навкруг цієї захисної споруди ще одна захисна споруда зараз відбудовується. Це такий буде символ Миколаївського Нового року, Різдва у цьому році. Раніше мер міста Олександр Сінкевич повідомив, що цього року традиційної ялинки на Соборній площі не буде. Але миколаївці все одно не залишили без символа Нового року та Різдва. Єлизавета Кротик, Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.